На потребу двох найважливіших архітектурних пам'яток чернівців – університету та Муздрамтеатру – Дмитро Фірташ виділив близько 2 мільйонів доларів. Що на ці кошти збираються зробити – дивіться далі. На пам'ятку ЮНЕСКО університет імені Юрія Федьковича виділили 1 012 000 доларів. Ці кошти призначені на завершення реконструкції даху 5-го корпусу і на перекриття 4-го. У 5-му корпусі завершать систему захисту від грози та за спеціальною технологією переберуть димарі. Укріплення потребують і стовпчики із зубцями по усьому периметру. Таким чином, на гроші фонду планують завершити повну реконструкцію даху будівлі, після чого приступлять до гідроізоляції фундаменту по усьому периметру університету. Треба викопати таку каналу при фундамент аж до основи. Потім, значить, фундамент він викладений із бутового каменя, такий він не рівний. Треба заштукатурити, щоб була рівна стінка, а потім ту стінку змазати відповідними там речовинами. За роботи візьмуться у травні, а за літо їх сподіваються завершити, каже ректор. Аналогічні терміни на капітальний ремонт своєї установи називає і директор драмтеатру. Сюди з фонду Дмитра Фірташа також надійшло близько 1 000 000 доларів. На ці гроші, зокрема, це заміна нашої електростанції, яка є внизу, значить, під підвалі театру. Заміна на нове обладнання в зв'язку з тим, що буде встановлена нова котельня, яка буде на електроносіях. Індивідуальна котельня забезпечить теплом усе приміщення театру. Крім того, замінять систему обігріву, яка знаходиться під сценою та підлогою залу. На гроші Дмитра Фірташа також відремонтують фасад будівлі, замінять віконні рами по всьому периметру та проведуть ревізію даху. Втім, нагальних проблем у театру набагато більше, адже востаннє капітальний ремонт тут проводився ще у 79-му році. А тому реконструкції потребують і внутрішні приміщення. Необхідно замінити штори на ложах бельетаж та бенуар та на усіх вікнах. Відремонтувати потрібно сцену та сидіння у залі. Цим стільцям на сьогоднішній день 109 років в дерев'яній частині. І хотілося б зробити, але на основі із того моменту, щоб знову ж таки їх відновити такими, якими вони були першопочатковими. А це варений бук. Нині у Львові розробляється проектно-кошторисна документація з ремонту 2 об'єктів. Якщо все піде за планом, то вже у вересні чернівчани та гості міста зможуть заново оцінити свої улюблені театр та університет.